Британський штам коронавірусної хвороби підтвердили в Закарпатті. Офіційно отримали інформацію від Центру громадського здоров'я про фінальні результати дослідження зразків хворих на COVID-19 16 березня. Дослідження проводилися у європейській клініці на базі лабораторії Шаріте. І за результатами таких досліджень у двох зразках із Закарпатської області було виявлено британський штам генетичного типу B117. Це є мутований штам, який циркулював у європейському регіоні. Досі медики лише припускали присутність мутованого вірусу в краян, оскільки помітили, що з початку року інфікованих значно побільшало і перебіг недуги став більш агресивним. Крім того, хвороба значно помолоділа, вражає людей не тільки з патологіями, а й тих, що ведуть здоровий спосіб життя, тобто нікого не щадить, як наслідок збільшилась смертність. І ще не маючи ніякі підтвердження вірусологічні, ми відчули по клінічному перебігу хвороби про те, що ми маємо очевидну справу з іншою модифікацією вірусу COVID-19. Дійсно, перебіг хвороби протікає більш стрімко і хворі значно важкіші. Всі з кисневою залежністю. Симптоми ті самі, основні, але перебіг значно важкіший. Температура значно довша, киснева залежність більша. Ураження інших систем і органів значно більше. Майже всі 110 ліжок Центру легеневих хвороб наразі заповнені. Реанімація також. Кисневозалежних понад 80 пацієнтів. Покращення ситуації в краї медики поки не констатують, тож звертаються до закарпатців бути свідомими, дотримувати карантину та берегти здоров'я.